Ще зовсім мало залишилось теплих днів і незабаром закінчиться найспекотніша пора року – літо. А разом з тим і купальний сезон у столиці. Нагадаємо, що останній декаді травня в Києві розпочався пляжний сезон, який триватиме до 15 вересня. Цього року комунальне підприємство «Плесо» планувало відкрити 9 міських пляжів і 17 зон біля води, очистити пісок, встановити душові кабіни, укомплектувати медпункти, запровадити вишки, на яких працюватимуть рятувальники. Міська влада приклала максимум зусиль, аби зробити пляжі для киян безпечними та комфортними, тому намагались створити для кожного якісний сервіс. І, власне, вже купальний сезон підходить до свого завершення, тому про те, які результати і підсумки купального сезону, нам розповість Костянтин Пігуля, заступник директора комунального підприємства «Плесо». Він вже у нашій студії. Доброго ранку вам, пане Костянтине. І насамперед хотілося б все ж таки запитати у вас, як відзначився літньо-оздоровчий сезон 2016 року? Ну, в цьому році ми відзначилися, ми відкрили всі пляжі, як ви сказали. Всі у нас 9 пляжів та 18 зон відпочинку функціонують. В рамках капітального ремонту, оновлення, реконструкції пляжів ми підсипали пісок, встановили нові кабінки душові на 5 пляжах у місті Києві. Також будемо продовжувати це робити на минулі роки і капітально відремонтуємо усі пляжі. Чи можна сказати, що багато мешканців все-таки відвідували в цьому році пляжі столиці? В цьому році дуже багато було мешканців, відпочиваючих та гостей. Всі пляжі у нас були заповнені. Деякі навіть вже були перевантажені, такі пляжі, як гідропарк у Венеція, там дитячий пляж тощо. Цього року у вас таке нововведення. Ви дивилися не лише за пляжами, а й за зонами відпочинку. Чому так сталося? Чому ви вирішили ще й за ними приглядати? Всегда дивимося і за пляжами, і за зоною відпочинку. Також у нас є безліч технічних водойм. За всіми землями водного фонду КП «Плесо» утримує та наглядає. Давайте нагадаємо ще раз нашим телеглядачам, що купальний сезон триває до 15 вересня. А скільки от ще зараз, які пляжі зараз є безпечними для купання наразі у столиці? Ну, для відпочинку відкриті всі пляжі, але купання у нас обмежено на 4 пляжах, на 3 призупинено, і ще 4 діють, де у нас, можете бачити, відпочиваючі зелені прапорці, там ще дозволено відпочинок з купанням. А в тих, власне, де не дозволено зараз, а потім часово заборонено, чому відбулася заборона, через що, яка ситуація спричинилася? В рамках відбору води, моніторингу державним лабораторним центром, на деяких пляжах є перевищення індексу там лактопозитивних кишкових паличок або яких ще відхилення від норм поверхневих вод. Тому вирішили, щоб застерегти наших громадян, звісно, обмежити відпочинок з купанням. Щодо сервісу хотілося б ще трохи поговорити. Що вдалося втілити цього року? Що плануєте, може, вже на наступний? Ну, ще повторюся, ми встановили майже в гідропарку на всіх пляжах нові душові кабінки, ногомийки, нові роздягальні, також тіньові навіси, обновили пісок. У нас є новий пісок на 5 пляжах в місті Києві, там придмісна Слобідка, дитячі на Пущі Водиці. І також плануємо далі завершувати ремонт усіх пляжів, а потім перейдемо на зону відпочинку. Також пандус у вас з'явився цього року? Також, так, пандус на дитячому пляжі для людей з обмеженими важливостями. Є у них синтетична така резиново-килимова доріжка для безпечного сходу у воду. Також різні арт-об'єкти нам в цьому році приходили ваші журналісти, знімали студенти університету будівництва архітектури, розмальовували і душові, і пляжні кабінки. У нас деякі покращилися пляжі та зони відпочинку, виглядають більш сучасними та різноманітними. Тобто я так розумію, що всі мешканці могли долучатись до цього процесу? Так, у нас дуже є різних і волонтери, і також мешканці звертаються, проводять або суботники, або якісь там заходи, пов'язані з прибиранням, очищенням пляжу тощо. Багато пропозицій поступало там стосовно того чи іншого пляжу, щоб його обладнати?
дуже різне багатих пропозицій. Знаєте, у нас є кал-центр 1551, у нас є сотні або тисячі жалоб, а також є і сотні подяки, благодарності. І також поради, рекомендації, до яких ми прислуховуємося. Наприклад, на пляжі Наталка, зоні відпочинку, мешканцям там не вистачало кабін для переодягання, ми довстановлювали там тіньових навісів, деякі трапи в душових, додаткові лавочки для сидіння, урни, контейнера тощо. Всі ми майже, які в рамках поліпшення пляжу, всі ці їхні побажання виконуємо. Чи в такому великому масштабі роботи у вас виникали якісь певні труднощі з чимось, можливо? Чи, в принципі, можна сказати, що все пройшло як планували, так і все? Ну, як планували, так і все проходили, але ну, в будь-якій роботі, в вашій, і в нашій виникають деякі труднощі. Труднощі, ну, більш там, от, з просіянням піска, от люди, ми дуже зранку починаємо. До речі, починаємо. Як в цьому році? В цьому році ми придбали нову пляжоприбиральну машину та трактор, у нас така велика є. От бувають труднощі з просіянням піска, також очищенням водорослів. Це дуже потрібно робити в 4 або в 5 ранку, до того, як відпочиваючі прийдуть на пляж. Бо дуже багато вони розуміють, але кажуть, що вони їм дуже заважає. Щодо просіювання піска, якщо ми вже згадали про цю тему, скажіть, чи все можна, от, очистити його можна на 100%, чи все ж таки є те, що ну, не варто залишати в піску, тобто ми попередимо людей для того, щоб вони ще раз нічого з собою все прибирали, нічого не залишали? Ну, правильно, як ви сказали, люди більше залишають або пляшки, недопалки, пробки для сміття, але ми кожного дня у нас прибирають або штатні працівники в ручному режимі, або пляжоприбиральною машиною, і також у нас є ще ручні пляжоприбиральні машини. На 100%, на жаль, не вдається його все просіяти, прибрати, але на відсотків 70 на значної кількості пляжів ми прибираємо. Але є ще трав'яні пляжі, як би, без піщаного покрову. Ну і хочеться трішки вже згадати ще про рятувальників. От, як, власне, тривала їхня робота і чи вдалося... Які результати? Тобто, чи вдалося їм, можливо, спасти комусь життя, якщо траплялись такі ситуації? Траплялися. Кожен день у нас трапляються такі ситуації. Рятувальники, на мою думку, відпрацювали наш пляжний патруль, вже знайомі на відмінно. У нас цього було при їхніх змінах. Десь ну, безліч випадків спасання людей, але, на жаль, було два літальних випадки. Але це всі літальні випадки, це або в нетверезому стані, або людям ставало погано. Але я вважаю, що вони відпрацювали на відмінно в своїй зоні відповідальності, і нещасних випадків майже не було. Як взагалі, можна сказати, обирали в цей патруль? Тобто, за якими критеріями підбирали людей, щоб, власне, відбулася така от добра робота? Чи був добір протягом теж? Був добір, як на кожній роботі, знаєте, люди якісь там ходять, приходять, міняються. Але це був добір десь на 10-15%. На початку травня ми майже набрали весь штат рятівників. Ще деякі зони відпочинку, бо пляжі, де я казав, вже було передано навантаження, добирали, доукомплектовували штат. Набирали, ви бачили, мабуть, молоді хлопці та дівчата, фізично розвинуті, які вміють плавати, комунікабельні. Не тільки вони там сидять на вишці і спасають, а й проводять профілактичні роботи, бесіди. Також допомагали щодо прибирання пляжа, відновлення інфраструктури, участвували у різних заходах. Тощо. Мені здається, вони ще, окрім того, що дійсно спасати, рятувати життя, вони ще мають і бути такими психологами. Так, звісно, так. Чи були такі ситуації, коли доводилося? Більше роботи рятувальника, ви ж розумієте, полягає не в тому, щоб уже якби запобігти, а ще й проводити більш профілактичні бесіди, то що на людей дуже воно якби гарно діє. Ви знаєте, як пляж Гідропарк, там дуже пригають з моста часто, діти, хлопці, молоді тощо. Але в цьому році майже не було ніяких нещасних випадків завдяки попередженню цих. Ну, як загалом ви можете охарактеризувати мешканців столиці, чи, власне, дбали вони про свою безпеку і про, ну, тобто, і про взагалі благоустрій пляжу? Ну, про благоустрій бачимо, що, як би, можна сказати, люди вже міняються, вони приходять на новий реконструйований пляж, бачать новий пісок, нові кабіни, душові тощо, урни. Вони вже більш дбало до цього відносяться, забирають своє сміття, вже не так нищать інфраструктуру, як раніше. Але ще на віддалених пляжах або зонах відпочинку, на жаль, це
трапляються поодинокі випадки. Ну, чи і стосовно того, коли плануєте завершити сезон, і чи може щось вплинути на його завершення передчасне або ж продовження? Так. Ну, сезон офіційно завершиться 15 вересня, але якщо погода буде дозволяти, люди можуть приходити відпочивати, купатися, але вже вода становиться прохолодною. Так що сезон потрошечки завершується. Ну, я думаю, що... Дякуємо, да, всім. Так, дякуємо вам за таку розмову, дякуємо, що відповіли на всі наші запитання. Я ж нагадаю, що до нашої студії завітав заступник директора комунального підприємства «Плесо» Костянтин Пігуля, який розповів про результати пляжного сезону.